Згідно з даними Криворізького управління статистики, за перші 5 місяців 2014 року у місті зареєстровано 4710 актів смерті. В той же час, за інформацією комунального підприємства «Ритуал Сервіс Плюс», на території кладовищ міста здійснено 1851 захоронення. Чому так різняться цифри, взялася перевірити прокуратура. На підставі цих фактів та неодноразових звернень громадян, активістів Кривого Рогу щодо ігнорування ритуальним підприємством чинного законодавства України, перевірку діяльності «Ритуал Сервіс Плюс» проводила прокуратура міста з залученням районних прокуратур, повідомив на прес-конференції прокурор Кривого Рогу Валерій Прихожанов. В результаті ряд порушень вимог закону було встановлено на території міських кладовищ. Проблема, яка залишається на сьогодні і спричиняє багато звернень від мешканців, каже прокурор, це непрозорість діяльності цього підприємства. За його словами, мають місце зловживання повноваженнями працівників «Ритуал Сервіс Плюс». А як ми бачимо з матеріалів кримінальних проваджень, то вони досить разносторонні і носять характер, як починаючи самовільного заняття земельних ділянок, фактів зловживань, фактів шахрайств, фактів розкрадання привласнень коштів і так далі. Тому нами ця проблема була опрацьована. Ми ставили за мету органи прокуратури міста Кривого Рогу опрацювати, максимально відкрити це підприємство, максимально виказати механізми, які роблять його діяльність прозорим цього підприємства. Як приклад правопорушення під час прес-конференції наводився факт. У 2014 році вартість копання могили становить 753 гривні. Службові особи комунального підприємства умисно повідомляли громадянам більшу суму такої послуги – від 1000 до 1400 гривень. За результатами проведених перевірок органами юстиції міста розпочаті кримінальні провадження. Досудові слідства тривають. Крім того, прокуратурою внесено подання міському голові Кривого Рогу про усунення порушень земель. Кодексу законів про працю, законів України про поховання та похоронну справу, про засади запобігання і протидії корупції в діяльності комунального підприємства «Ритуал Сервіс Плюс» та притягнення винних осіб до відповідальності. З зазначених питань повинні відбутися, якщо не громадські слухання, то круглі столи, повинна їх провести Криворізька міська рада. Зазначені питання безумовно не лежать в площині відносин органів прокуратури міської влади, а повинні бути винесені на розгляд сесії. На сесії повинні бути прийняті відповідні регуляторні акти, які регламентують діяльність комунального підприємства, повинні бути опубліковані і повинні здійснюватись абсолютно чіткі механізми контролю як з боку міської влади, так і з боку громадських інститутів. Тоді все буде зрозуміло. Перевірка діяльності підприємства триває. Про її остаточні результати прокуратура міста обіцяє інформувати громадськість.